Якщо в тебе відважне серце і дух воїна, ти хочеш стати захисником рідних і близьких, приєднуйся до нас. Так згуртувалися однодумці у громадській організації «Люті їжаки». Колишні офіцери Збройних сил України та правоохоронних органів навчають, як захистити від терористичної небезпеки і вберегтися під час надзвичайних ситуацій. Використовують ізраїльський досвід з підготовки мирного населення, правила безпеки зі зброєю, вибір спеціальних засобів боєприпасів, підбір тюнінгу, навчання зі стрільби, а також тематичні змагання та тренінги. Клуб оборонної стрільби «Люті жуки» займається оборонною стрільбою. Оборонна стрільба, тобто це стрільба для самозахисту, для захисту, правила поводження зі зброєю вона в себе включає, і сама стрільба. Єдине, що в нас зараз нема дозволів, якби в нас було в Тернополі цивільне стрільбище, нам би було легше. Щоб взяти дозвіл від військових, треба вбити дуже багато порогів, а попит на це є, люди хочуть займатися, хочуть вміти себе захищати. Тобто зараз така ситуація. Зараз, на даний момент, ми не працюємо, тому що ми не маємо де працювати. У нас нема місця. Місце повинно бути спеціальне, повинні бути бруствера, відповідно, в такому плані. До організації долучилися представники тактичної медицини «Білі берети». Ентузіасти навчають охочих тернополян умовах війни на Сході, а також і азів першої допомоги. А вже на етапах жовтої зони починають підключатися безпосередньо медики, санінструктора, надавати більш розширену медичну допомогу. Ну, все полягає в тому, що вони взяли за основу, як і в тактичній медицині, є таке правило «золотої години». Поранений з часу отримання поранення до за годину повинен бути обов'язково в госпіталі. Ясно, що в нас воно не сильно так відбувається, якщо взяти, наприклад, саме Донецький аеропорт чи будь-які інші ділянки, де евакуація затягувалася тижнями і далі. То, в принципі, я думаю, що ми постараємося з хлопцем показати, підівчити їх, вони трошки нас по тактиці, ми їх по медицині. Думаю, що з часом ми такий проект організуємо і будемо проводити навчання для людей не тільки, скажімо, наших, а для всіх бажаючих. Коли ми прийшли, ми побачили, що тут багато людей в військовій формі, які тренуються. Нам стало цікаво, ну, хлопцям завжди таке цікаво. І саме тренування, оцей його дух, як військові все це роблять командою, ти вчишся цього в них і, ну, це якось мотивує тебе чи що?